Бійтеся своїх мрій. Вони можуть здійснитися. Це було десь 100 років тому, але я пам'ятаю все як сьогодні. Ми почали вивчати англійську мову у школі, і я з відкритим ротом сидів і слухав про Біг Бен, Гайд-парк та двоповерхові червоні автобуси. Кожного ранку, коли я йшов до школи, втупившись в асфальт, в голові я рахував, скільки англійських слів я вже знаю. Як зараз пам'ятаю момент, коли я нарахував цілих 50. Ну а London is the capital of Great Britain для мене був як отче наш. Тоді у нас не було комп'ютерів, інтернету та навіть мобільних телефонів не було. Проте була стара вчителька і ще старіші підручники. І цього виявилось достатньо, щоб уже тоді я вирішив, що за будь-яку ціну я буду жити в Лондоні. І знаєте, я досягнув своєї мрії. 15 років тому Лондон став моїм домом. Домом, який я все-таки з часом покинув. Але зараз я повернувся, уже і не зовсім як місцевий, але і не геть як турист. Повернувся, щоб провести вас його вулицями. Я покажу вам, що Лондон не лише столиця Британії, а й щось набагато більше. Адже якщо ви дивитесь це відео, то скоріше за все, вам він також не байдужий. А під кінець відео я спробую сам для себе відповісти на питання. А чому ж я його покинув і чи було це правильним рішенням? Ну і за новою традицією з попереднього відео про Нью-Йорк, комусь із вас я відправлю звідси сувенір, а в описі під відео буде путівник з суперкорисною інформацією по Лондону. Здавалось би, Лондон не потребує окремого представлення, але перш ніж заглиблюватися, для повної картини давайте подивимось на нього зверху. Лондон – це столиця Великобританії з 2000-літньою історією. Тут сміється, п'є каву, біжить, чекає і мріє майже 9 мільйонів осіб. Це стільки ж, як і в Нью-Йорку, але при цьому Лондон вдвічі більший. Його протяжність з заходу на схід понад 50 кілометрів, через що тут дуже мало багатоповерхівок і дуже багато зелених районів і парків. Лондон є одним з найдорожчих міст для життя у світі. Він є світовим фінансовим центром, а його ВВП співрозмірний таким країнам, як Швейцарія, Швеція або Норвегія. А ще лише 37% мешканців Лондону – корінні британці. Що стосується туристів, то тут простіше зустріти сусіда з Вінниці, ніж того, хто тут народився. Місто відвідує понад 20 мільйонів гостей на рік. Тож, давайте і ми, як личить справжнім туристам, почнемо нашу подорож з головних пам'яток міста, а вже далі перейдемо до менш відомих. І першим, на світанку, мені захотілося показати вам самий іконічний міст Лондон. Ну що, привіт, старий друже. Не забув ще мене? Давно не бачилися. Багато хто помилково називає його London Bridge. І це нормально. Якщо ви введете в пошуку Google London Bridge, то фактично всі фото будуть саме цього мосту. Але насправді це Tower Bridge. Справжній символ Лондона, який і досі справно розводиться близько 800 разів на рік для проходу суден. Подейкують, що архітектор мосту Горас Джонс так хотів надати йому історичного вигляду, що зробив міст набагато старшим, ніж він є насправді. І я думаю, йому це вдалося. От скільки б років ви йому дали? Лондонському таверу, на честь якого назвали цей міст, більше 1000 років, а мосту всього 131. Спочатку він був повністю коричневим, але в 1977 році на честь срібного ювілею королеви Єлизавети II його перефарбували у біло-блакитні тони, і таким він залишається і сьогодні. Зверху між вежами є дві пішохідні галереї зі скляною підлогою. Спочатку вони планувалися як переправа для тих, хто не хотів чекати розведення мосту. Але конструкція розводилася дуже швидко, а підніматися крутими східцями мешканці не дуже хотіли. Зате вони швидко стали найвищим кварталом червоних ліхтарів Лондона. За це, правда, їх закрили на 70 років і відкрили лише в 1980-х уже як частину музею. З цим мостом пов'язано багато цікавих історій. Мало хто знає, але одна з цих ліхтарних колон не справжня. Вона маскує вентиляційну шахту вугільного каміна кімнати чергового, відповідального за зупинку руху і розведення мосту.
Так от найвідоміша історія, яка трапилася на цьому мосту, відбулася в 1952 році, коли сторож забув зупинити рух під час розведення мосту. І якраз в цей момент тут опинився автобус під номером 78. Але його водій не розгубився. До цього на війні він був танкістом, тому він просто дав газу і перескочив розведений майже на 2 метри міст. Ніхто особливо не постраждав, водій, правда, зламав ногу, але усі пасажири відбулися легким переляком і невеликими синцями. За це йому дали премію в 10 фунтів, що по сьогоднішнім міркам десь близько 350 фунтів, і 1 день вихідного. Коли його запитали, як він планує витратити свою премію, він сказав просто: 5 мені і 5 дружині. Напевно, саме цей стрибок став натхненням для сценаристів фільмів по всьому світу. Перші ж лондонські двоповерхові екіпажі з'явилися ще в 19 столітті, спочатку як кінні омнібуси, а потім уже як моторизовані. І щоб їх було легко впізнати здалеку, майже відразу червоний колір став їх стандартом. Пам'ятаю, як я колись вперше проїхав на такому зверху. Водій тоді явно відставав від графіку. В той момент я ще не знав, що кожну модель обов'язково тестують на платформі під нахилом до 28 градусів. І сміливо зайняв найкращу оглядову точку – переднє місце на верхньому ярусі. Поїздка відчувалась орієнтовно ось так. Спогади яскраві, як сьогодні. Ну, а Лондон Бридж, що я можу про нього сказати? Сьогодні він геть непримітний і годиться лише для того, щоб з нього фотографувати Тауерський. Ну, або для зйомок антиутопій на кшталт 1984 Джорджа Орвелла. Попередню модель цього мосту в 1968-му продали американцю Роберту Маккалагою за $2,4 мільйони. Його розібрали і перевезли до міста Лейк-Гавасу в штаті Аризона в США, де він стоїть і сьогодні. А в Китаї взагалі вирішили не заморочуватися і побудували свою версію на максималках з 4 вежами. Та не поспішайте туди летіти, зараз він уже виглядає ось так. Чесно, не знаю, що у них там сталося, але на гроші, схоже, не скаржились. Що стосується лондонського Тауеру, то це середньовічна фортеця, яка в різні часи була королівським палацом, в'язницею, арсеналом, монетним двором і навіть зоопарком. Він оповитий багатьма легендами, і найвідоміша з них про його воронів. Кажуть, що коли останній ворон покине цю фортецю, впаде Британська імперія. Тому тут завжди тримають 6 воронів плюс 1 про запас. Так, у 1483 році в цій похмурій фортеці загадково зникли 2 маленькі принци, і в різні часи було навіть страчено 3 королеви. Кажуть, привидів тут більше, ніж туристів, тому після екскурсії в Тауері є шанс піти додому без магнітика. Зате з привидом з історією, так би мовити. Сьогодні ж в Тауері музеї і тут зберігаються безцінні королівські коштовності. А зараз мені треба зібратися з духом. Я відправляюся в самий туристичний епіцентр. Це Лондон Ай, головне оглядове колесо країни. Спочатку планувалося, що це буде тимчасова інсталяція до святкування нового тисячоліття, але воно стало настільки популярним, що його вирішили залишити назавжди. Висота колеса 135 метрів і одночасно воно може перевозити до 800 людей. Воно має 32 кабінки, хоча нумерація йде від 1-ї до 33-ї, так як через забобони 13-ту вирішили пропустити. Один його оберт займає півгодини, а вартість квитків сюди становить від 29 фунтів, якщо бронюєте принаймні за 10 днів, до 57, якщо купуєте на місці. І зараз ви спостерігаєте дуже рідкісні кадри. Ось черга ближче до 10 ранку. Але через годину тут уже буде стільки людей, що якщо ви побігаєте по черзі, то зможете зібрати весь свій клас на зустріч випускників. А це місце, я думаю, ви точно впізнали. Це будівля парламенту, палац Вестмінстер та Біг Бен.
Принаймні, так цю вежу називають в народі. Насправді ж, це вежа Єлизавети. 150 років її називали просто годинникова вежа, але у 2012-му її перейменували на честь 60-річчя правління королеви. І тепер одна вежа парламенту – це вежа Вікторії, а інша – вежа Єлизавети. Що ж до назви Біг Бен, то це назва дзвону всередині годинника, який буквально за декілька місяців після встановлення тріснув. Через це довелося зменшити вагу молота до 200 кг і повернути дзвін на 1/8, щоб молот бив по іншому місцю. Під час Другої світової війни бомба пошкодила частину вежі і дах. Механізм годинника збився вперед на 5 хвилин, але був відразу відрегульований. Проте сам годинник продовжив іти, а дзвін бити. І це транслювалося BBC як символ незламності британців. Що ж до самого Вестмінстерського палацу, то ще з 11 століття він був королівською резиденцією, але у 19 столітті згорів майже вщент. Сучасний його вигляд – це вже результат перебудови. Звісно, це буде одне з перших місць, куди ви приїдете в Лондон. Але чисто для галочки, тому що, як з усіма туристичними місцями, сюди добре приїхати, відмітитися, але знаходитись тут довго дуже некомфортно. Тому галочку поставили для вас і можемо йти в інше. І це лише 10 ранку, а що тут відбувається в обід – це взагалі страшний сон інтроверта. А за самим же палацом знаходиться головна церква країни – Вестмінстер Еббі. За 900 років тут коронували 39 монархів. А ще її називають британським пантеоном, тому що тут поховано більше 3300 людей. Можете собі уявити? Серед яких були і королі з королевами, і поети, і вчені. Ось лише декілька з них – Ісаак Ньютон, Чарльз Дарвін, Стівен Гокінг і Ред'ярд Кіплінг. І що цікаво, аббатство не є кафедральним собором, це особиста королівська церква, підпорядкована монарху. І поки я тут стояв біля цього аббатства, чую, як мене хтось позаду кличе. Озираюся – нікого немає. Але голос такий чіткий, знайомий, і тут я розумію, що це трава. Моя улюблена, одобрена монархією. Трава одного з найстаріших королівських парків Лондону. Тому перед тим, як перейти до сучаснішої частини міста, маю на ній повалятися. І як бачите, я не один такий покликаний. Це Сейнт Джеймс Парк. Всім відомий Гайд Парк я чомусь ніколи не любив, а цей навпаки. Він знаходиться якраз між Букінгемським палацом і Вестмінстером. І хоча цей парк і не найбільший, зате один з найкрасивіших. Колись я полюбляв тут повалятися під час обідньої перерви, як всі ці місцеві. Звісно, коли погода дозволяла, а було це, якщо чесно, не дуже часто. Сучасного вигляду цей парк набув за Чарльза II у 17 столітті. Побувавши при розкішних французьких дворах, король повернувся і наказав облаштувати тут сад з каналом і алеями на манер Версаля. А згодом він відкрив його і для публіки, що взагалі стало першим випадком в Англії, коли простолюдини отримали доступ до королівського саду. Через весь парк тут простягається мальовниче озеро, є багато великих газонів для пікніків і навіть справжні пелікани. І як в більшості центральних парків Лондону, тут безліч фактично ручних білок і птахів. Що ж, перепочили, рушаємо далі. Від королівського до чогось народного. Недалеко звідси, під залізничними коліями вокзалу Ватерлоо, є тунель Лік-стріт. 300 метрів бетонної романтики, вкритої шарами графіті.
Колись тут їздили таксі до Eurostar, але коли термінал перенесли у 2007 році, все стихло. А потім, як завжди несподівано, з'явився таємничий Бенксі і провів тут Каннський фестиваль. Не той, де сукні на червоній доріжці, а той, де респіратори, балончики і фарба на штанях. За 3 дні райтери з усього світу повністю вкрили цей тунель сотнями малюнків і трафаретів. А Бенксі дотепно зауважив, що іноді графіті – це єдиний спосіб прикрасити такі місця. Після того фестивалю Лік-стріт став легальним майданчиком, і тепер малювати тут дозволено всім. Це найсвіжіша галерея міста з ефектом самознищення. Тут щодня з'являються, зникають і перетікають один в один сотні малюнків. І хоч місцеві і прозвали його тунель Бенксі, за іронією, жодна з його робіт тут не збереглася. Їх вкрили зверху іншими, як новими шпалерами поверх старих. Але таке тут мистецтво, тимчасове, як літній настрій Лондону. За десятиліття тунель облагородили, в колишніх цегляних арках відкрили бари, галереї і кав'ярні. Бо, як відомо, найкраще латте з ароматом графіті. А ще, якщо довго вдивлятися у стіну, вона почне вдивлятися у тебе, а потім ти побачиш надпис. Тому, поки всі стоять у черзі до London Eye, ви можете просто завернути сюди без черг, без квитків і без тисняви. А тепер підемо туди, де подих перехоплює не від хімії, а через краєвид. І на London Eye, до речі, я вам не рекомендую йти. Дорого, черги дуже довгі. Я вам зараз покажу альтернативне місце, значно дешевше, настільки дешевше, що аж безкоштовно. В Лондоні достатньо оглядових майданчиків, і що саме круте, більшість з них абсолютно безкоштовні. Якось цей. The Lookout – один з найвищих публічних оглядових майданчиків Лондона на висоті близько 204 метрів. Це ідеальна альтернатива знаменитому Шарду. І 30 фунтів зекономите, і захопливу панораму отримаєте. Потрібно лише попередньо зарезервувати час. Хоча іноді можна потрапити і без броні, якщо є вільні місця. А якщо не буде, то можна просто постояти знизу зі словами «Ого, як красиво!». The Lookout займає весь 50-й поверх із панорамними вікнами від підлоги до стелі з оглядом на 300 градусів. Майже повне коло. А там, де огляд перекривають ліфти, залишилося місце для фантазій. Можна поуявляти, що за ними твоє щасливе майбутнє. Кількість відвідувачів тут обмежена, тому штовханини не буде. І це кайф. Максимум – легка конкуренція за найкращий ракурс для сторіс. А видно звідси усе. І сусідні хмарочоси Сіті, і Темзу з Тавером, і Лондонський міст, і собор Святого Павла, і Вестмінстер на горизонті, ну і, звісно, Шард. Шард – це мій особистий біль перфекціоніста. Коли його будували, я все чекав, коли ж завершать його верхівку, щоб вона зімкнулася і вийшла ідеальна піраміда. Але цього таки не сталося. Як-не-як, Шард – це осколок, і його верхівка це символізує. Як на мене, оглядові майданчики краще всього відвідувати на заході сонця. Але якщо ви захочете зробити це тут, то потрібно бронювати наперед, так як майданчик працює допізна лише по понеділкам і п'ятницям. А ще звідси видно інший оглядовий майданчик. Він нижчий, але має зовсім інший вайб. Це сад на даху 15-поверхового офісного будинку «Просто небо». Він абсолютно безкоштовний і бронювати квитки сюди не обов'язково. Можете просто приходити і після недовгої черги ви наверху. На відміну від Lookout, тут у вас уже огляд на всі 360 градусів, але ще маєте свіже повітря, зелень, лавочки і водичку. А якщо захочете відчути себе справжнім англійцем, можете по дорозі сюди зайти в якийсь Tesco, взяти собі meal deal і пообідати високо над метушнею знизу. А чим мені ще подобається це місце, так це тим, що звідси прямо рукою подати до корнюшончика. Скільки в Лондоні хмарочосів не будували, а цей мій найулюбленіший. Про смаки, звісно, не сперечаються, але от є щось в ньому таке красиве і мінімалістичне. Я хотів вам показати ще один безкоштовний оглядовий майданчик Sky Garden, в ось цій сусідній, як її називають, рації. Проте, на жаль, її чомусь на 3 дні зачинили для відвідувачів, тому вибачайте. Але в тревел-гайді в описі під відео буде вся необхідна інформація по всім місцям з цього відео і навіть більше.
От що мені подобається в лондонському Сіті, так це те, як тут переплітаються сучасність і минуле. Зараз ти стоїш серед скла та бетону, а в декількох метрах ти вже в одному з найстаріших ринків Лондона. Це Leadenhall Market, який спроєктував, до речі, той же архітектор, що й Тауерський міст. Якщо захочете відчути чарівність старого Сіті і зробити класні фото в атмосфері 19 століття, вам точно сюди. Цей ринок знаменитий своїм розкішним вікторіанським дизайном з різьбленими арками, скляним дахом і бруківкою. Саме тут знаходиться елегантна крита галерея з магазинами, ресторанами і пабами. Є щось в цьому місці таке тепле і затишне. А ще Leadenhall Market цікавий для туристів не лише як місце, де перекусити чи пошопінгувати, а і як класна локація з багатьох відомих фільмів, таких, наприклад, як «Гаррі Поттер». В Лондоні взагалі дуже багато локацій з цього фільму, але про наступну трішки сперечаються. В самому центрі міста сховалася крихітна історична алея Goodwin's Court. Коли я йшов, слідуючи Google мапі, то спочатку пройшов її, але, здавши назад, знайшов. Це справжній портал у 17 століття, ряд будиночків, освітлених газовими ліхтарями, з чорними дерев'яними фасадами і випуклими вікнами. Просто ідеальними, щоб розглядати туристів, які прийшли порозглядати тебе. Колись тут велася торгівля, але згодом вона занепала і нині за цими мальовничими фасадами ховаються офіси та квартирки. Але вигляд самої алеї з 1690 року не змінився, і саме тому вона часто привертає увагу кінематографістів і фотографів. Кажуть, ця алея надихнула на образ магічного косого провулка з Гаррі Поттера. І хоча сама Джоан Роулінг не підтверджувала цього, екскурсоводам це не заважає приводити сюди фанатів, мовляв, ось вам реальний прототип косого провулка. Але що тут знімали точно, так це повернення Мері Поппінс. Ну а це місце не потребує окремого представлення. Якщо ви фанат Гаррі Поттера, вам пряма дорога сюди. Це велика залізнична станція King's Cross, відома тим, що саме звідси відправлявся Hogwarts Express зі знаменитої платформи 9¾ Звісно, платформа вигадана, і Гаррі Поттер вже не торт. Але творці зробили подарунок фанатам – фотозону з візком, який ніби наполовину зникає в стіні під вивіскою. Тут завжди чимало туристів, але відстоявши з півгодинки в черзі, ви зможете зробити дуже класні фото на пам'ять. Просто обираєте собі шарф одного з 4 факультетів Гогвартса і або безкоштовно фотографуєтеся на свою камеру, або за окрему плату вам підкинуть шарф, а професійний фотограф зробить світлину. Ну і звісно, тут же знаходиться офіційна сувенірна крамничка, як з косого провулку. Але знаєте, що в цьому всьому найкрутіше? Що тут ти не дивуєшся, коли поряд із розкладом поїздів з'являється візок, що зникає в стіні. Британці справді вміють вірити в казку і перетворювати її на частину реального життя, навіть якщо вона про хлопчика з блискавкою на чолі чи про вихованого ведмедика в капелюсі. І якщо вокзал King's Cross – це магія, то вокзал Паддінгтон – це дитинство. Тепле і безпечне. Час, коли все було добре, а ведмедик говорив голосом президента. Ти голодний? Я теж. Але це все, що в мене залишилося. І це насправді на крайній випадок. Саме тут сім'я Браун вперше зустріла ведмедика Паддінгтона, який сидів у капелюсі з валізкою на платформі і не знав, куди йти далі. Привіт! О, вітаю. Здається, буде дощ. Чи не так? Тут, на платформі 1, стоїть його бронзова статуя, і саме звідси почалася казка. І вони зробили йому статую не для дітей, а тому, що він частина їхнього світу, настільки ж реальна, як Біг Бен чи телефонна будка. І якщо ви прибуваєте до Лондону на експрес-потязі з аеропорту Гідров, то опинитеся прямо тут.
під склепінням вокзалу вікторіанської доби, наповненого сучасною метушнею мандрівників. А ще на вокзалі Паддінгтон є один годинник, всередині якого працює чоловік, що малює його стрілки. Це мистецька інсталяція Real Time Clock від голландського художника Мартена Бааса. Для його створення реальний чоловік провів 12 годин у макеті циферблату, щохвилини стираючи і перемальовуючи стрілки. Все це записали на відео і зациклили по колу. Мабуть, це найтерплячіший і найпунктуальніший актор у світі. А тепер, так як діло йде до вечора, пропоную перенестися в район Лондона, де життя лише починається. Це Сохо. Кілька кварталів між Оксфорд-стріт, Ріджент-стріт і Лейстер-сквер. Вдень ці вузькі вулички виглядають досить пристойно, творчі агенції, кафе, офіси. Але після закінчення робочого дня, особливо п'ятничними вечорами, сюди вивалюються сотні і тисячі офісних працівників на келих чи 5 пива. А з настанням темряви зі шпарин Сохо виповзає його богемна душа. Він є серцем нічного життя Лондона з десятками барів, клубів, ресторанів, джаз-кафе і театрів. У 1960-х тут був квартал червоних ліхтарів і рок-н-рольних клубів, але сьогодні він уже більш прилизаний. Тут можна і просто поспостерігати за людьми, якщо це ваша фішка, і зайти на пінту в один з пабів і потанцювати до ранку в якомусь нічному клубі, якщо забажаєте. А ще над цими кафе колись вперше продемонстрували механічне телебачення. Його винахідник Джон Логі Берд передав сигнал зі свого горища на сусідній будинок. І якщо Сохо – це місце, де Лондон гуляє, то сусідній Оксфорд-стріт – місце, де Лондон біжить, переважно з пакетами. В мене Оксфорд-стріт в першу чергу асоціюється з різдвяними вогнями. З 1959 року, з листопаду по січень, над вулицею сяють сотні гірлянд. Це торгова артерія Лондона, одна з найбільш жвавих вулиць Європи, де за день проходить до 500 000 людей. Звісно, я ніколи не мріяв про це місце, але ще до мого першого знайомства з Лондоном мені дуже хотілося побувати на Piccadilly Circus. Напевно, все через цей фасад з яскравим монітором, який дуже часто можна було побачити у фільмах про Лондон. Це найбільший екран в Європі, і вартість реклами тут стартує від 250 тисяч фунтів на тиждень. І ось як це працює. 6 брендів з неконкуруючих категорій можуть одночасно розміщувати тут рекламу. Кожні 90 секунд відбувається зміна позицій між брендами, а кожні 10 хвилин один із брендів отримує повноекранне розміщення тривалістю 40 секунд. Не знаю, було щось магічне в цьому місці, і манило воно мене особисто навіть більше, ніж Біг Бен. Проте, попрацювавши тут декілька років, звісно, вся магія зникла. Точніше, вона пройшла буквально на 3-й день. Тому що цією площею щодня проходить до 300 тисяч осіб, тому можете уявити, яке це задоволення щодня тут ходити. А працював я тут буквально там позаду мене, 2 будинки за рогом. А взагалі, це місце мені чимось нагадує міні-версію Таймс-скверу в Нью-Йорку. Яскрава реклама, тисячі туристів, ну і, звісно, вуличні перформанси для них. Таке враження, що вони тут працюють за однією франшизою. Якщо ви ще не дивилися моє відео про Нью-Йорк, то це дуже сумно. Я залишу вам посилання в кінці під відео, обов'язково гляньте. Тільки не запитуйте, хто така Мар'яна. А зараз мої ніженькі вже відмовляються мене слухатись, тому пора й перепочити.
Завтра буде ще крутіше. Ні, я не настільки навіжений, щоб за ніч опинитися в Китаї. Але це його маленька частина в Лондоні. Лондонський Чайнатаун. Він складається з кількох вулиць, головна з яких Джеральд-стріт, прикрашена червоними ліхтарями і традиційними китайськими брамами. Одна з яких, до речі, заввишки 11 метрів, була виготовлена вручну в Пекіні і подарована Лондону в 2016 році. Тут кругом яскраві вивіски ресторанів, пекарень і магазинчиків, а у повітрі аромат смажених качок і дімсамів. І я, як справжній поціновувач китайської кухні, не міг не зупинитися на маленький перекус. Будемо куштувати. Намішали скільки всього, не знаю що, але класно. Поганий з мене фудблогер, але ніби наш біляш, тільки дуже багато різних овочів. От вміють вони намішати скільки всього для нас незрозумілого, що на виході отримується щось просто неймовірне. Перші китайські ресторанчики тут відкрилися після Другої світової війни в 50-60-х роках. Причиною були демобілізовані британські солдати з Азії, які скучали за китайською кухнею, і гонконгські іммігранти їм цю кухню тут запропонували. Тепер тут знаходиться понад 80 китайських закладів. Але крутіше всього тут між січнем і лютим. Саме в цей момент тут відбувається найбільше святкування китайського Нового року за межами Азії. Тоді вдень проходять гучні паради драконів і левів, строкаті костюми, барабани, феєрверки і до 500 000 людей, прибирання після яких потім займає декілька днів. Тому будете поруч, обов'язково зайдіть сюди. Класне місце, щоб смачно поїсти, купити щось екзотичне і зробити колоритні фото для інсти. А зараз я вам покажу дещо зовсім інше і нереально круте. У Лондоні більше 170 музеїв, але один з них особливий. Це Британський музей. Один з найстаріших та найвідоміших музеїв світу у будівлі, що більше нагадує грецький храм. У центрі комплексу під скляним куполом знаходиться найбільший у Європі критий двір королеви Єлизавети II. Це найбільш відвідувана безкоштовна атракція Англії, яку щороку відвідує більше 6 мільйонів осіб. Це стільки ж, як весь Дубровник і Плітвіцькі озера в Хорватії разом взяті. Свої двері він відчинив майже 300 років тому, і це був перший публічний національний музей, доступний безкоштовно для всіх допитливих. З тих пір і до сьогодні вхід до постійної галереї залишається вільним і безкоштовним. В ньому зберігається щонайменше 8 мільйонів об'єктів, але при цьому виставлено одночасно лише 1% його експонатів. Більше просто фізично зробити це неможливо. Проте, повірте, цього більш ніж достатньо, аби зайняти вас на цілий день. Він просто величезний. 94 галереї площею 75 тисяч квадратних метрів. Але репутація і історія у цього музею досить контроверсійна. Річ у тім, що більшість експонатів сюди потрапили не просто так. Більша їх частина була привезена сюди протягом 18-19 століть під час колоніальних завоювань, археологічних експедицій і військових конфліктів. Тоді забирати знайдене в чужій країні чи вивозити як частину здобичі сприймалося як норма. Але сьогодні це викликає дуже гостру етичну дискусію. Так, повернути свої експонати вимагає Греція, Єгипет, Нова Зеландія, Нігерія, Індія, Австралія і ще дуже багато інших країн. Але Великобританія відмовляє, мотивуючи це тим, що вони врятували ці експонати і не порушували законів того часу. Вони кажуть, що зробили їх доступними безкоштовно для туристів з усього світу і так далі. Всі ці експонати тут розміщені за регіонами і епохами, тому прогулюючись цими галереями, ти ніби подорожуєш у часі і просторі. Від Китаю до Єгипту, від минулого до сьогодення. І головний експонат тут, звісно, це Розетта Стоун, камінь, завдяки якому розшифрували єгипетські іерогліфи.
А ще тут є місце, де під м'яким світлом ламп і тихим шелестом сторінок у тиші народжувалися революції, романи і нові світи. Це читальна зала Британського музею. Тут Карл Маркс 30 років працював над своїм капіталом, Махатма Ганді вивчав ідеї справедливості та моральності, Ленін думав, як започаткувати комунізм, Сун Яцен, як створити Республіку Китай, а поруч паралельно Біатріс Поттер створювала свого кролика Пітера, а Конан Дойль – Шерлока Холмса. Знаєте, що кажуть про це місце? Що звідси дуже тяжко щось винести, тому що вже все було винесено раніше. Але маю для вас сувенірчик, як і обіцяв. Якась частина грецького, не знаю чого, там 2500 років. Коротше, крута штука. Так що додивіться відео до кінця, хтось з вас отримає, скажете, куди слати. Це я так жартую, якщо що. Але частина правди в цьому є. Було виявлено зникнення тисяч дрібних артефактів, ювелірних прикрас, напівдорогоцінних каменів і так далі. Вони тут системно зникали через внутрішні крадіжки, і у 2023 році тодішній директор закладу пішов у відставку. До речі, з дронами сюди не пускають. Майте на увазі. Добре, що в мене немає дрона. Звісно, про решту 169 музеїв Лондону я вам розповідати не буду, але один не показати вам я не міг. Лише подивіться на нього. Це музей природознавства. Ну чим вам не Чернівецький університет? Така ж теракотова плитка, яка більше ніж за 100 років фактично не змінила кольору від вікторіанського смогу. Виглядає ніби собор. Тільки замість святих фасади прикрашені різними тваринами. Цей музей побудували всього на 6 років пізніше за університет. I'm sorry, which one? Up to the road, turn left. Turn left, not the Science Museum, but the Science Museum, just all right, cool. This way. Дядя сказав, що отам є ще один вхід, який набагато менш загружений. Йдемо перевіримо. Для мене це місце більше про інтер'єр і дизайн, ніж про експонати. Але і експонати тут непрості. Всередині, в центральному атріумі, до самої стелі підноситься скелет гігантського 25-метрового синього кита на прізвисько Хоуп – Надія. Раніше на цьому місці майже 100 років стояв не менш культовий гіпсовий зліпок динозавра-диплодока Діппі. Але у 2017 році Діппі вирушив у гастрольний тур Британією, а кит зайняв його почесне місце, символізуючи собою надію на збереження сучасної фауни. Думаю, розповідати вам, що тут можна побачити, немає сенсу. Цей музей опікується близько 80 мільйонами зразків. Від метеоритів та гербаріїв до оригінальних зразків, зібраних Чарльзом Дарвіном. Від мінералів до муміфікованих тварин і скелетів динозаврів. До речі, сам термін «динозавр» придумав засновник цього музею – видатний натураліст Річард Оуен. А тутешня колекція динозаврів історично є однією з найкращих у світі. Бідний Пумба. А зараз я вас поведу на сонечко, паралельно відвідавши ще один символ міста, який певною мірою також є підземним музеєм. Ну от, чим вам не музей? Це лондонський метрополітен, найстаріше метро у світі. 1863 року було відкрито, через 2 роки після смерті Тараса Шевченка.
Через його круглі тунелі його ласкаво назвали Tube – труба. Воно має 11 ліній загальною довжиною понад 400 км і 272 станції. І щодня воно перевозить 5 мільйонів осіб, половину населення Чехії. Тепленько на вулиці сьогодні. Майже на кожній платформі тут лунає культова фраза, Mind the gap, please. нагадуючи про проміжок між потягом і платформою. Для туриста ж Tube – це найшвидший і найзручніший спосіб пересуватися містом. Тим більше, що розібратися в карті буде не тяжко. Ця карта настільки культова, що я не міг її не згадати окремо. Сучасна схема лондонського метро – це справжня ікона дизайну. Її вивчають у книжках із графічного мистецтва, копіюють по всьому світу і навіть продають на футболках, чашках і шкарпетках. А все почалося з техніка, який не був дизайнером. У 1931 році Гаррі Бек, електрик, який працював над схемами електромереж у метро, придумав зробити мапу метро як схему проводки. Його логіка була проста. Пасажиру не так важливо знати точне географічне розташування станцій, як і куди пересідати. До цього карти метро були звичайними географічними мапами, кривими, захаращеними і важкими для читання. А центр Лондона особливо виглядав як хаос. Лінії перекривали одна одну, було багато вигинів і ніякої логіки. І от у 1933 році він створив першу негеографічну схему. Усі лінії стали прямими або під кутом 45 чи 90 градусів. Відстані між станціями стали однакові незалежно від реальних миль, а кожна лінія мала окремий колір. Це був революційний мінімалізм, який одразу оцінили пасажири. Лондонське метро стало першим у світі, хто використав абстрактну схему. І тепер цей підхід скопійований в усіх мегаполісах. Від Нью-Йорка до Токіо, ну і, звісно, в нашому Києві. І ще цікава особливість лондонського метро в його етикеті. На ескалаторі потрібно стояти праворуч, а ліва сторона лише для тих, хто поспішає. Також Лондон умовно поділений на зони від 1 до 9, і вартість проїзду в метро залежить від кількості зон, які ви подолаєте. Для прикладу, проїзд в межах 1 і 2 зон буде коштувати вам 2 фунти 90, денний ліміт 8,90, а проїзний на місяць від 170 до 450 фунтів. Оплачувати, як в багатьох цивілізованих містах, можна просто телефоном чи карткою. От ми і зверху. Це Ковент-Гарден, площа і елегантний торгово-розважальний комплекс. У 17 столітті тут був перший у Лондоні публічний ринок, який славився своїми квітами. До речі, дія мюзиклу «Моя прекрасна леді» про квіткарку Елізу Дуліттл починається саме в Ковент-Гардені. Тут можна посидіти біля старої колонади, пройтись по бутиках і перекусити чогось смачненького під музику вуличних артистів. У критому павільйоні ринку ви знайдете крамнички з сувенірами та прикрасами ручної роботи, а на відкритій площі перед ринком завжди є вуличні артисти, які виступають по графіку, збираючи коло глядачів. Вони офіційно виступають тут з 1662 року, і навіть існує гільдія вуличних артистів Ковент-Гардена, у якої є прослуховування на місце. Тому рівень дійсно високий, точно вищий за Piccadilly Circus чи Times Square. Атмосфера тут завжди жвава і весела, особливо у вихідні. Коли я тут бував, хоч і ненадовго, мені завжди було приємно тут знаходитись. І також не дивуйтесь, якщо почуєте оперну арію «Просто неба». Деякі випускники Королівської опери, що знаходиться тут поруч, теж виходять попрактикуватися на публіці. Але крутіше всього тут на Різдво. Тому якщо будете десь під кінець листопада, в грудні, то краще їдьте сюди, а не на Оксфорд Циркус. Там більше про гроші, а тут про дух Різдва. До речі, прямо тут за рогом знаходиться площа, про яку ви точно чули. Вона відома своїм пам'ятником адміралу Нельсону і бронзовими левами. Це Трафальгарська площа. Її назвали на честь перемоги британського флоту над Наполеоном у битві при Трафальгарі в 1805 році. А ще зверніть увагу на два фонтани позаду мене. Вони тут встановлені
не лише для краси. Британська влада завжди думала наперед і встановила їх тут, щоб зменшити простір для можливих заворушень. Але більше всього в таких туристичних місцях я люблю шукати щось трішки потаємне. Мало хто здогадується, але тут знаходиться найменша у Великобританії поліцейська станція. Зараз я вам її покажу, а ви спробуйте її знайти. Напевно, ви бачите якусь колону чи будку, але це найменша поліцейська станція Британії. Така собі кам'яна будочка з ліхтарем на даху. Більшість її сприймає за якийсь декоративний стовп. Насправді ж, всередині тісна кабінка на одну людину. Її встановили тут 100 років тому, щоб поліціянт міг нишком спостерігати за протестами і частими мітингами на площі. Всередині був телефон прямого зв'язку зі Скотланд-Ярдом і навіть маленький туалет. Але в 1970-х з появою камер і радіозв'язку її функція відпала. Нині ця міні-станція – комора для віників і відерець. Ох, тут і двіжуха. Та це нічого. Я знаю дуже класне місце, де можна перепочити від всього цього двіжу. Тому погнали далі. Але спочатку, друзі, Як і домовлялися, з мене сувенір. Взяв на свій смак. От подобається мені дизайн цієї карти, і хоч ти трісни. Тому буде у вас чашечка з лондонським метро. Всі деталі, як отримати, будуть в кінці відео. Тому додивіться до кінця. Нічого складного. Насправді не так легко було знайти офіційну ліцензовану сувенірку від лондонського метро, але тепер маєте. до речі, ви знали, що кеби – це не прості таксі. Вони мають 3 особливості. Перша – це їх високий кузов, щоб джентльмен у циліндрі міг сидіти, не знімаючи капелюха. Традиційно вони були чорними, але зараз їх можна побачити в будь-якому кольорі і взагалі з яскравою рекламою. Друга особливість – вони неймовірно маневрені і спроєктовані так, щоб розвертатися у межах 8 метрів. Всі моделі проходять тест на розворот, і коли вперше це бачиш на вулиці, то підсвідомо розумієш, щось тут було не те. Для порівняння з сучасним хетчбеком чи седаном потрібно не 8, а майже 12 метрів. Але головна гордість, звісно, лондонців – це не самі кеби, а їх водії. Щоб стати ліцензованим таксистом, недостатньо мати авто чи купити ліцензію, як в Нью-Йорку. Треба скласти дуже складний іспит. Кандидати кілька років вивчають мапу міста, їздять на велосипедах чи мопедах по районах, на пам'ять завчаючи близько 25 тисяч вулиць і сотні маршрутів. На іспиті потрібно безпомилково назвати найкоротший шлях між будь-якими 2 адресами в радіусі 10 кілометрів від Чарінг-Крос. Вчені з'ясували, що під час навчання мозок лондонського таксиста буквально змінюється, і у них збільшується гіпокамп – ділянка мозку, що відповідає за пам'ять і навігацію. Іншими словами, їхній мозок росте від обсягу вуличних знань. В середньому потрібно 4,5 роки, щоб підготуватися до іспиту, і лише 1 з 7 водіїв здає. Тож не дивуйтеся, якщо лондонський водій таксі пам'ятає ліпше за Google карту, як доїхати і що відвідати. А щодо рекордів і легенд, то є офіційно зареєстрований таксист, який пропрацював за кермом понад 70 років, а один лондонський кеб проїхав з пасажирами аж до Сіднея в Австралії, подолавши майже 70 тисяч кілометрів і понад 50 країн. В кінці подорожі його лічильник показав 79 тисяч 6 фунтів. От ми і на місці. Це мальовничий Regent's канал. Він простягається через північний Лондон, і його 100% можна назвати оазою тиші і довжелезним зеленим маршрутом у мегаполісі. Колись я також працював неподалік звідси і дуже полюбляв тут релаксувати якось ці пані та панянки. Regent's канал є частиною системи каналів Grand Union, що колись були як шосе промислової Британії. Зараз багато історичних барж перероблено на житло, і в Лондоні є ціла спільнота канальних жителів. Щоб мати право безкоштовно пришвартовуватись, вони кочують по каналу, переїжджаючи раз на 2 тижні.
Тут можна прогулятися пішки вздовж води, покататися на човнику або просто посидіти на березі і поспостерігати за вузькими човнами, що проходять через шлюзи. Тут постійно бігають місцеві, як колись бігав і я. Щоправда, лише коли запізнювався на роботу. А так, то пройти неквапливо його можна десь за 1,5 години. І найкращий час, як сьогодні, сонячний день навесні, коли природа навколо буяє. А якщо ж з вами щось не так, і вам подобається щось діаметрально протилежне, то вам пряма дорога до лондонського Манхеттена. Це Canary Wharf. Ультрасучасний діловий район Лондона, який за кілька десятиліть перетворився з покинутих доків на ліс хмарочосів зі скла та сталі. Колись тут був причал для розвантаження фруктів з Канарських островів, але у 80-х роках уряд Маргарет Тетчер вирішив вдихнути в ці доки нове життя. В той час Лондон уже закріпив статус світового фінансового центру, і великі банки почали шукати простір для розширення. А з цим в старому Сіті, з моїм улюбленим корнішончиком, були проблеми. Тоді один американський банкір запропонував зробити тут нове Сіті, а другий, канадський магнат, втілив цю ідею в життя. Будівництво стартувало 1988 року, і вже за 2 роки над Темзою піднялася перша сяюча вежа One Canada Square заввишки 244 метри. Цей хмарочос із характерною пірамідальною верхівкою став найвищою будівлею Великобританії і залишався таким 20 років до появи Шарда у 2010-му. Так, одну за одною тут відкривали штаб-квартири такі фінансові гіганти, як HSBC, Citigroup, Barclays та інші. А сьогодні Canary Wharf – це дім для 120 тисяч офісних працівників зі стаканчиками несмачної англійської кави. Тут усе інше – прямі широкі вулиці, блискучі фасади, підземні торгові галереї та площі з сучасними скульптурами. Навіть зелень тут інша. Дивіться, яке я дерево знайшов. О! Це, звісно, жарт, але якщо вам захочеться якоїсь природи серед урбаністики, то чи не єдиним варіантом буде завітати до Crossrail Place Roof Garden – безкоштовного критого саду на даху торгового центру, де під скляним навісом ростуть бамбук, папороті й інші екзотичні рослини, а з динаміків тихо грає музика і спів птахів. Щось співає, але мені здається, це колонки. Останнім часом тут намагаються будувати більше житла і ресторанів, тому що якщо в справжньому Манхеттені в Нью-Йорку після роботи і на вихідних у вас є чим зайнятися, то Canary Wharf перетворюється фактично на безлюдний район-привид. Що я вам можу сказати про це місце? Почуваєш себе, як в Excel-табличці? Я ж люблю криві лінії, а не перпендикулярні. Тому запригуємо на місце машиніста потягу і повертаємось туди, де з цим все добре. Це собор Святого Павла, величезний архітектурний символ Лондона, якому 350 років. Він став шедевром англійського барокко з величезним куполом заввишки 111 метрів. Він домінував над горизонтом Лондона понад 250 років, аж до появи вежі British Telecom. До речі, на цей купол можна піднятися, подолавши 528 сходинок. Звідти відкривається один з найкращих панорамних краєвидів Лондона. Собор Святого Павла бачив багато цікавих історичних подій і осіб. Саме тут у 1981 році відбулося пишне весілля принца Чарльза і леді Діани, яке дивилося по телевізору весь світ. Тут попрощалися з видатними прем'єрами та воїнами, у соборі пройшли похоронні служби адмірала Нельсона, герцога Велінгтона, Вінстона Черчилля і навіть сучасної залізної леді Маргарет Тетчер. Він відкритий для відвідувачів з понеділка по суботу, але вхід платний. В неділю ж тут проводяться лише богослужіння, тому туристів не пускають. А туристів тут вистачає. Звісно, не весь Лондон такий галасливий, як його центральна частина.
Але це все ж таки місто з населенням Австрії чи Швеції, тому хочеш не хочеш, мусиш тримати темп. І коли я тут жив, я його тримав. Бігав, працював, знову бігав, паралельно мріявши про шум океану. Але ці мрії перебивав шум трафіку та сирен. І одного дня з'явилася вона. І тоді ми зі Світланою запитали себе, чи хочемо ми, щоб наша донька росла в Лондоні. І відповідь була однозначна – ні. Ми покинули це місто і з того часу жодного разу не пожалкували. От вам і дитяча мрія про життя у Лондоні. Правду кажуть, добре там, де нас немає. Але це не означає, що Лондон поганий. Ні, він просто чарівний. Особливо восени і перед Різдвом. Чи хочу я сюди повертатися? Так, але лише на коротку мить. Дуже коротку. І ще, не знаю, чи ви помітили, але в цьому відео я взагалі нічого не розповів про Англію. Це навмисно. Одного дня я зроблю для вас особливе відео про цю бабцю. І повірте, вона зовсім не така, як Лондон. А поки що, якщо ви щасливчик і не дивилися моє попереднє відео про Нью-Йорк, обов'язково гляньте, вам сподобається. А інформація, як отримати сувенір, знаходиться в описі під цим відео. Дякую за ваш час, обняв-припідняв і до зустрічі в наступному.